12 листопада у Дніпрі відбулося засідання суду із приводу плати за землю. Як результат, скасували два рішення міської ради Дніпра про збільшення земельного податку. На цю тему будемо говорити в актуальному інтерв'ю із нашими гостями – адвокат Василь Підлужний та голова громадського об'єднання «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. Доброго вечора нашим гостям. Тож, два рішення міськради, які стосуються земельного податку. Так? Розповідайте, що сталося і що передувало. Так, добрий вечір. В принципі, ця тема, вона вже бурує в нашому місцевому середовищі ще з грудня місяця минулого року, коли міською радою було просто отак взято і прийнято два рішення міської ради, якою підвищено земельний податок, а також орендну плату за землю в 4 рази. Тобто ніякого громадського обговорення, ніякого навіть там висвітлення цього там питання чи там думок, як це може вплинути. От просто 12 днів до нового року, і у нас міськрада вирішила, що давайте от виплатили. Мотивували чим? Було 3, стало 12, так? Мотивували чим? Відсотки. Якщо подивитись запис, який відбувався тоді на сесії, то казали, що треба, щоб люди заплатили більше. Ну, приблизно так. Якщо цитувати слова нашого міського голови, то він тоді казав, що місцями, ну, зараз буде не точна цитата, там, якщо можна знайти той запис, він казав, що місцями пограбувати бізнес – це непогано. Ну, такі приблизно були слова відносно цього. Ну, ми маємо розуміти, що ось цей податок, збільшення податку, воно не принесе багато коштів в міський бюджет. Тобто десь за оцінками міської ради безпосередньо, вони казали про 50 мільйонів гривень. Але якщо... На рік. Але якщо ми подивимося взагалом ситуацію, це, на мою точку зору, це спонукало збільшення корупційної складової. Тобто вони спонукали бізнес йти домовлятися з міською радою, щоб оформити землю і якось зменшити розміри. Тобто фактично вони забезпечили собі потік людей, які йдуть до певних кабінетів в міській раді або там поряд з міською радою і домовляються, щоб щось зробити стосовно плати і так далі. Тому що коли дивіться, якщо встановлений тариф, він зараз 12%. Як можна домовлятися потім, щоб там вони зробили хитріше? Там вони, крім 12%, вони розбили по одній категорії на різні ставки. Тобто в одній категорії може бути ставка 12, може бути 7, а може бути 2. Тобто за потрапляння в категорію треба і ось умовно кажучи, там якщо в тебе великий кусок землі, то його треба розділити навпіл, і тоді ти за кожен з них платиш значно менше, тому що воно не взагалом рахує. І так далі. Тобто, в залежності від ситуації, там можна, назвемо так, переходити в підкатегорії. Хоча це напряму заборонено законом, і безпосередньо антимонопольний комітет стосовно цього надав великий лист до міської ради, що і сказав, що так робити не можна. Нашої міськради? Да, тобто, нашого питання? Так, стосовно цього питання антимонопольний комітет безпосередньо розписав, що це протирічить законодавство і попросив це прибрати. І це досі міська рада не намагалася навіть прибрати. Вони вирішили оспорювати це рішення антимонопольного комітету, щоб ви розуміли розмір абсурду, куди йде міська рада. Тобто вони порушують закон, їм кажуть безпосередньо органи, що це порушення, вони кажуть, ні, нічого не знаємо, продовжуємо порушувати. Ви звернулися до суду так, як громадська організація, як представники якихось землекористувачів, так, я правильно розумію? Так. І що відмінили це рішення? Чому? Дивіться, які у вас підстави були? У суда які підстави? Да, які були підстави у суда? Звісно, що встановлення місцевих податків і зборів – це повинна бути певна компромісна процедура. Тобто, звісно, влада зацікавлена в збільшенні бюджетних надходжень. Ну, це зрозуміло, тому що чим більше бюджетних надходжень, тим більше можна витратити та асимілювати. В даному випадку ти не можеш просто от взяти і підняти. І законодавство це теж не дозволяє, тому що люди і бізнес повинні підготуватися
Тому що не можна за 12 днів до нового року ввести нові ставки податків. Як можна планувати вести свій бізнес, якщо ти, наприклад, в цьому місяці платив там, умовно кажучи, 10 тисяч гривень там плати за землю, а в наступному місяці повинен будеш платити 40. Ну, ти ж повинен мати планувати заробити і мати ресурси, заробити їх треба, десь. Так. Так. Це перше. Тобто у нас податкове законодавство каже, що повинен бути забезпечений принцип стабільності. Тобто, про що це йде мова? Що будь-які зміни до елементів податку, ставок податків, воно повинні відбуватися не менше, ніж за 6 місяців до старту бюджетного року, в якому вони плануються до застосування. Тобто, якщо міськрада, наприклад, бажає щось змінити, то вона, і щоб це запрацювало з наступного року, ці зміни повинні бути прийняті до липня відповідного року. Тобто, щоб за 6 місяців бізнес міг підготуватися. Ну, на мою персональну думку, 6 місяців це також є замало, але закон вимагає такий порядок. Крім того, закон вимагає про те, що міська рада повинна провести певну регуляторну процедуру і проаналізувати, яким чином це впливає на бізнес, а також на громадян. Бо ці рішення, вони стосуються не тільки певних суб'єктів там, крупного бізнесу, як зазначали наші кармани чи міста. Він якраз зачепив дуже багато людей, які не мають великого доходу. Тобто у тебе там є на першому поверсі нежитлове приміщення. Ти сплачував там раніше якісь там тисячі гривень. Тепер ти повинен будеш сплачувати десятки тисяч гривень. Там особисто до мене зверталися пенсіонери, їм належить там на виїздах з міста, це далеко, реально не центр, їм належить там невеличкий приміщення магазину. Їм донарахували майже 40 тисяч гривень. Я кажу, так з чого можна? Немає з чого заплатити. У людини там пів складу там, на 300 квадратів, там 80 тисяч гривень. Там іншій людині за 7,5 соток 530 тисяч гривень. За 7,5 соток. Ну, це не має раціонального економічного обґрунтування. Це просто, от знаєте, слово таке «хотєлка». От така хотєлка. І в результаті що ми маємо? Ці рішення, які донараховує руками податкової людям, ну, по-перше, впливає на людей, вони це все бачать, ну, це ненормально. І друге, податкова стає крайньою, тому що такі незаконні ставки, вони скасовуються. Вже наразі в мене є виграш, навіть не в суді стосовно цих ставок, маю на увазі щодо конкретного донарахування особі, а вже є виграш у податкової в Києві. Тобто сама податкова вищестоящий орган скасовує рішення свого нижчестоящого органу. В регіоні. В регіоні. Тобто це, ну, ми до чого робимо? До чого ми стикаємо людей? А взагалі багато було тих, хто зверталися до суду? Чи це одиничний позов був тільки ваш? Дивіться, треба розуміти... Ну, який резонанс був? Дивіться, треба розуміти декілька речей, що там було два рішення. Одне маленьке рішення вступало в дію з 1 січня, а друге рішення вступало в силу з 1-7. І, через півроку. Так, але все одно порушуючи законодавство. А в суді, ось в нашому суді було 5 сторін, 5 істів, які зверталися з цього аспекту. Але велика кількість бізнесу взагалі не знала, що буде підвищення. Тому що нараховувати почали влітку, в великій кількості нараховувати почали влітку. Їм приходять рахунки, а так, там вже зовсім інші суми. Так само, ми ж 1.07 ми в процесі розгляду нашої справи, тобто ми з 17.07 виграли справу, але до цього ми забезпечили позов і тоді призупинили дію цих рішень. І їх відновили, якщо не помиляюся, 2.10. Тобто там були вікна, коли ось податково не нараховували, але велику кількість бізнесу це ще не встигло зачепити. Тобто їм не дійшли ці рахунки. Але я гадаю, що точно би сторонами процесу могло стати більше 30 різних сфер бізнесу, коли б вони побачилися. Тому що кількість бізнесу, який це зачепило, це можна і просто людей. Це більше на тисячі йде розрахунок, ніяк там на не один-два, там, умовно кажучи, ТРС і так далі. Це велика кількість людей, кого це зачепало. Але були певні маніпуляції з боку міськради, щоб вони вводили в оману людей, СМІ і так далі, що це вас не стосується. Але потім приходять платіжки, і ти бачиш, ого. Якщо б там пройшов час, то досить значно складніше було б це відміняти.
Ну, можна було, але довше і так далі. Якщо зараз це було друге, це апеляція була, так? Так. Тобто відмінили, потім подали, міськрада подала апеляцію. До речі, це дуже класне питання. Зараз уточню, чому. Бо фактично апеляцію суд апеляційний задовольнив частково. Але він залишив рішення суду першої інстанції в силі, тобто визнав протиправним і нечинним рішення, що перше, що друге, про яке ми кажемо, але ще й вилучив мотиви суду. Тобто він фактично буде повний текст рішення, там з юридичної точки зору буде дуже корисний для всіх, хто потрапив в ту ситуацію. Тому що апеляція, вона фактично, ну це в її повноваженнях, вона має право це зробити. Якщо вже є скарга, вона має право оцінити в цілому, чи правильно, чи неправильно. Тобто фактично задовольняючи частково скаргу міської ради, вона ще й краще зробила людям, тому що змінила мотиви. Рішення суду першої інстанції. Тобто там мотиву складалося з того, що порушена процедура регуляторна, порушена процедура податкового кодексом передбачена, є невідповідність там іншому законодавству, а апеляція сказала, вибачте мене, що у нас податковий кодекс встановлює, що податок на землю не повинен бути більше 3%. А суд першої інстанції написав, ну не прямо так, що написав, що може бути. Ну, він так написав, що в певних випадках можливо встановлюватись, ну, тобто неправильний висновок. Звісно, що апеляція звернула на це увагу і виключила цей висновок і чітко сказала, що не більше 3. Що тепер? Тепер повертаються до попереднього розміру цього відсотку податку, відсотку на податок. Так, фактично повертаються. 3% тепер він буде. Так. Що робити тим людям, яким вже нарахували? Дивіться, є два аспекти. Ну, так, тобто всі, хто сплатив ці кошти, фактично вони підуть на погашення податку в наступні періоди. Можна, звичайно, звернутися, щоб їх повернули, але це досить довгий час. І, ну, вони не залишаються на рахунку вони, і потім на... Так, тобто там перерахують просто податково. Я звернув увагу на інше, що ось це рішення, воно торкалося розвитку регіону взагалі. Тому що коли в нас в інших містах ставка податку від 1 до 3% на подібні сфери, а в нас роблять там від 3 до 12, то відповідно бізнесу під час карантину вигідніше закривати точки в Дніпрі. Тобто, умовно кажучи, то, теж Алло, той же Цитрус, там, умовно кажучи. Тому що податкова база в різних регіонах буде різна і в рази відрізнятися. І ми будемо програвати і Кривому Рогу, і Запоріжжю, і Львову, і так далі. І ось аналогічно в розвитку мереж, от великих мереж, або коли там якийсь бізнесмен вирішує, де відчиняти бізнес. І коли він бачить таку ситуацію, він, звичайно, не буде відчиняти в Дніпрі. В Дніпрі дорожче все. Йому краще, умовно кажучи, в Харкові, тому що він бачить, що податковий тягар менший. Тому ось цей аспект, я вважаю, що досить негативно міг впливати взагалі на інвестиційну привабливість міста. Ну, я ще хотів би додати в цьому напрямку і сказати наступне. Ці податки – це не ефемерні гроші. Це все виливається в ціні на товари, роботи, послуги. Так. Тобто, вони також будуть дорожчими для кінцевих споживачів. За все в результаті заплатить кінцевий споживач. Так. Ось і все. Ну, тобто, в даному випадку, якщо така оренда, вона буде коштувати за землю дорожче або земельний податок, то людина вимушена буде або здавати дорожче це приміщення, якщо вона здає, або продавати товари, надавати послуги за більші кошти, ніж це коштувало до цього. Тобто в результаті це все рівно хтось оплатить. Ну, а ваша особиста думка, робили це для чого таке? Щоб зібрати більше грошей, щоб там збільшити потік людей, які прийдуть вирішувати, як ви вже сказали? На мій погляд, у них було декілька цілей, і певних, мабуть, вони навіть, я вам скажу, досягли. Тобто, треба просто розділяти цю історію. Вона стосується як великої кількості невеличких, скажімо так, тому, хто може належати, не житлове приміщення якесь, якісь інші невеликі якісь речі, скажімо так. Або і ті, у кого належать там об'єкти, які більше 0,9 гектарів. Тобто, фактично, це стосувалося і тих, і третьої когорти, там, ще які там, по цільовим призначенням підпадали. Так. То от стосовно великих, у них був свій план – змусити великих викупити земельні ділянки. Тобто вони сказали, окей, тепер там Дафі, Аполло, Вавилон,
інші торгові центри. У вас великі, тепер, так. Да, у вас тепер там не 4 мільйони там орендна плата на рік, а 12 мільйонів орендна плата на рік. Це я умовно кажу, так, я так, зараз так, я не кажу розумію. Детальні цифри. І або ви можете викупити ці земельні ділянки. І, в принципі, багато торгових центрів пішло шляхом таким. Так і зробили? Да, уклали договори про викуп, були рішення міської ради стосовно викупу земельних ділянок. І декілька торгових центрів фактично викупили і будуть тепер сплачувати ще оці платежі, тому що їм продали їх в розстрочку. Ці земельні ділянки. Тому оці мети вони досягли. Стосовно мети того, щоб, скажімо так, ну, іншого слова, окрім як наїхати, я, на жаль, не можу використати, окрім як наїхати на дрібних, то у них там була мета змусити людей іти в міськраду і там домовлятися. Домовлятися стосовно того, щоб їх там в черзі посунули вперед, щоб швидше воно їхнє питання попало на сесію. Бо ми знаємо, що питання земельні на сесію у нас потрапляють там 2 роки треба чекати, 3 роки треба чекати. Це ж тільки для своїх. У нас дуже цікаво було наблюдати. Звернулася під земля під гостиницею Дніпропетровськ, була не оформлена. І в травні місяці звернулися з клопотанням. В червні місяці їм вже міськрада проголосувала, дала дозвіл. І наскільки мені відомо, по-моєму, в минулому місяці жовтнева сесія вже дала землю. Тобто за 4 місяці. Іншим суб'єктам, я проводив аналіз, дозвіл, один тільки дозвіл, дається від року до 2. Наприклад, там військовій частині рік давали дозвіл. Дозвіл, не землю, а дозвіл. Іншим підприємцям взагалі 3 роки давали дозвіл. Ну от вам. Так, зрозуміло, маємо завершувати на сьогодні. Це кінцеве рішення? Все вже? Ну, чи ще може бути це рішення точно зараз набирає законної сили. Його має виконати міська рада. Якщо вона його не виконає, ми будемо звертатися в виконавчу службу, щоб вона змусила його виконати. То так само ми це рішення завеземо в податкову, щоб податкова не нараховувала зайві рахунки людям. Звичайно, вони можуть звернутися до касації, але касація – це ще рік, і точно ну, я не бачу варіантів, щоб вони виграли касацію, тому що в аналогічних аспектах стосовно регуляторної процедури ми вже вигравали і касацію в подібних судах, інших подібних. Але я не бачу що тут перспективи взагалі у міській раді, тому що тут досить чітка позиція першої і другої інстанції, де зафіксоване порушення. Тому я гадаю, що тут буде все на боці людей, а не міської ради. Ну, на період касації має нараховуватися той попередній розмір. Так, так. Ну, тому що з моменту проголошення рішення, як воно було проголошено минулий четвер, воно набрало законної сили. Вже... Тобто вже виконується. Ну, і я вам скажу, що і податково після отих цих моментів, там десь з вересня починає місяця, вона вже, по моїй інформації, не всім виставляла вже по 12%. Вони десь утримувались, чекали. Будемо дивитися, як вони будуть це далі застосовувати. Будемо сподіватися, що здоровий глузд переможе. Так, добре, будемо сподіватися і чекаємо новин від вас, слідкуємо за розвитком. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам. І ще раз дякую нашим гостям за спілкування. Нагадаю, спілкувалися із адвокатом Василем Підлужним та головою громадського об'єднання «Платформа громадський контроль» Денисом Селіним. Говорили про земельний податок. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.